Критична інфраструктура усієї України періодично піддається ворожим ударам Російської Федерації. Та попри небезпеку, АТ «Житомиргаз», розуміючи усю відповідальність, продовжує працювати беззупинно. До того ж, встановлюючи нове обладнання та приводячи до ладу старе. Нещодавно на одній з ділянок у Житомирі підприємство провело заміну засувки. Сьогодні проводяться роботи по заміні засувки на газопроводі низького тиску діаметром 300 мм. Старої засувки, які більше 50 років, замінюється на більш нову, на більш надійну засувку. Це допоможе покращити газопостачання в оселі житомирян та забезпечить надійність послуги. На сьогодні «Житомиргаз» замінив вже 43 засувки. До кінця наступного тижня планують встановити ще 8. На підприємстві кажуть, ці роботи ніяк не позначаться на споживачах. У нас планується роботи з застосуванням досить унікального обладнання, а саме стоп-системи. Плануємо ці роботи дозакінчити вже наступного тижня. Варто зауважити, що ми не плануємо в цей час відключати газопостачання для наших споживачів, виконуємо роботи максимально стислі терміни без відключення газопостачання. Станом на сьогодні АТ «Житомиргаз» практично виконало усі свої роботи у рамках плану розвитку на 2022 рік і продовжують працювати далі. Активно підприємство готувалось до початку опалювального сезону. Частину підготовки виконали навіть раніше зазначених термінів. Що стосується газорегулюючого обладнання, у 2022 році планували провести заміну по 58 об'єктах. Виконали зараз цей план станом на 1 жовтня на 100%. Впоралися до початку опалювального сезону з невеликим запасом. Резюмую, люди зараз повністю всі забезпечені газом. По об'єктам, які проводилися роботи, фактично залишилося тільки провести деякі благоустроєнні роботи, поставити огорожу, бетонування. Тоді можна вважати, що об'єкт вже закритий повністю. В першу чергу можливості працювати навіть у складних умовах воєнного часу «Житомиргаз» завдячує своїм свідомим споживачам, які вчасно подають показники та сплачують квитанції. Хочеться подякувати в першу чергу нашим споживачам, які сумлінні, відповідальні, таких більшість, їм надзвичайно велика подяка, бо саме завдяки їм ми маємо можливість зробити відповідні запаси необхідних матеріалів, необхідного обладнання для того, аби при будь-якій ситуації в найкоротші терміни відновити газопостачання, спрацювати оперативно, якісно. А усім, хто ще досі не розрахувався за розподіл газу, на підприємстві нагадують, це варто робити до 20-го числа кожного місяця. Бачимо, що зараз ворог посилено атакує об'єкти критичної інфраструктури. Матимемо надію, що нам вдасться уникнути негативних моментів. Але знову ж таки, дякуємо споживачам, які сумлінні, які це розуміють, які розраховуються за послугу. А ми відповідально, оперативно, якісно виконуємо свою роботу. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.